Поліцію, пропиваючи серед вулиці, авто повідомили у 3:30. Транспорт знаходився навпроти двору його власника. Про займання пожежних сповістили сусіди, чиї вікна виходили на вулицю. Ну, власне, варіантів небагато. Пов'язую тільки зі своєю професійною діяльністю, власне, зі своєю активною громадською позицією. Можна розділити на там політичну складову, тобто що по політичних мотивах могли це зробити, тому що у нас є своя там проукраїнська позиція, і ми її відстоюємо в цьому місті, в Миколаєві. Друга частина – те, що ми насправді дуже заважаємо там криміналітету Миколаєва, і, власне, тоді, коли є змога, ми їм протистоїмо, допомагаємо людям. Пожежу ліквідували співробітники ДСНС, а на місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Правоохоронці вилучили фрагменти горіння автомобіля «Вольво», які з метою встановлення причин пожежі будуть направлені на експертизу. Слідчі кваліфікували подію за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншого загальнонебезпечним способом, або заподіяло майнову шкоду в особливо великих розмірах, або спричинило загибель людей чи інші тяжкі наслідки. Санкція такої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Наразі поліцейські проводять розслідування, в ході якого встановлюватимуть усі обставини події та пожежі. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.